2016 року судове засідання оголошує це продовження. Київське місто міста Одеса розглядає кримінальне провадження відносно Дівченка, внаслідок правопорушень, передбаченого статтею 76.2. Секретар повідомляє проявку. Судове засідання з'явилося прокурор Шпаченко, обвинувачений Кириченко, його захисники та громадські суди, підпотрібні посадовими документами, тільки заяви про проведення судового засідання за вищою особистістю. Засідання фіксується за допомогою звуку та відеозапису. Судді висловили думку учасників судового засідання про можливість почати розгляд кримінального провадження у відсутності незалежності потерпілих, і від яких надійшли до суду заяви. Учасники, скільки надійшли заяви від самих потерпілих, то вважаю за можливе продовжити суд. Зараз. Якщо потерпілі належним чином сповіщені та надали заяви, тільки я хотів би уточнити, вони надали заяви про проведення взагалі судового засідання чи теперішнє, яке проводиться 24 жовтня. Проводити судові засідання. Судові засідання, написано. Зрозуміло. Тоді вважаю, що можливо. Угу. Захисник. Загальний. Обвинувачений. Незвичайно. Судне місце ухвалив почати розгляд по суті вказаної справи без з'явившихся потерпілих, які були повідомлені належним чином. Ми вже відкладалися, там оголошувався став суду. Ви не пам'ятаєте, чи ми з'ясовували у вас обвинувачення, ви отримали пам'ятку про права та обов'язки? Так, отримали. Вам зрозумілі права та обов'язки? Добре. Суд оголошує про початок судового слідства, прокурор надається можливість оголосити обвинувальний акт. Вершість, у мене питання, можливо, чи є ухвала суду про проведення відеозйомки стаціонарної апаратури чи ні? Ні, немає. А чому у залі проводиться відеозйомка стаціонарна апаратура без ухвали суду, а суд не реагує жодним чином? Шановний, хто вам сказав, що це стаціонарна апаратура? Це пігна знає, прокурор не відносить. Ну, я бачу, що вона. Так, тихонечко, пожалуйста, суд, я вам що, давала слово? Ні, давай, я до мене просто обращаюся. Ко мені обращаюся, к вам, може, в коридорі обратятися. Суд вважає, що ухвала суду при даній зйомці не потрібна. Зрозуміло. Судовим розслідуванням встановлено, що указом президента України від 11.2002 за номером 1001/2002 Кириченка призначено на посаду судді Обідюпольського районного суду Одеської області строком на 5 років. Постановою Верховної Ради України від 21.05.2009 року за номером 1404-6 Кириченка обрано на посаду судді Відеопольського районного суду Одеської області без присутності. 129 Конституції України передбачено, що кожен зобов'язаний неухильно додержувати Конституції України та законів України. Відповідно до частини 6 7 статті 56 Закону України про судоустрій і статус суддів, суддя повинен додержувати присяги, зобов'язаний дотримуватись правил суддівської етики, у тому числі виявляти та підтримувати високі стандарти поведінки у будь-якій діяльності з метою укріплення суспільної довіри до суду, забезпечення впевненості суспільства, чесності та непідкупності суддів. Крім того, відповідно до кодексу суддівської етики, затвердженої 11 з'їздом суддів України 22.03.13, суддя повинен бути прикладом дотримання високих стандартів поведінки з метою зміцнення довіри громадян до судової влади як чесної, незалежної, неупередженої та справедливої. Суддя має докладати всіх зусиль до того, щоб з точки зору розсудливості законослухняної та проінформованої людини його поведінка була бездоганною. Разом з тим Кириченка Павло Леонтійович обвинувачується у вчиненні злочину проти власності, а саме шахрайство, тобто заволодіння чужим майном шляхом обману та зловживання довірою, що завдало значної шкоди потерпілому за наступних обставин. Так, Макеєвим і Тереса Хостапенко до Вітчизького міського суду Одеської області 27.04.2018 подано позов про стягнення з розстольного заборгованості за договором позики на суму 1 388 914 гривень. Ухвалою судді Лічівського міського суду Одеської області
Максимович від 14.05.2018 відкрите провадження у цій справі та призначене підготовче судове засідання на 11.07.2018, яке відбулося у зв'язку, яке не відбулося у зв'язку з приведенням судів у щорічній відпустці. У зв'язку з тривалим розглядом справи Макієвим з директором ТОВ «Департамент сприяння законності Кисельової» укладено договір про надання юридичних послуг, пов'язаних з розглядом вказаної справи. У подальшому Кисельової 11.07.2018 під час зустрічі, яка відбулася у приміщенні Відьопольського районного суду Одеської області з головою Відьопольського районного суду Одеської області Кириченком, поінформовано останнього про обставини вказаної справи. Під час зазначеної розмови Кириченко повідомив Кисельовій, що він перебуває у дружніх стосунках з головою Лічівського міського суду Одеської області Семеновим та обіцяв, що з'ясує обставини тривалого розгляду позову Макієва. У подальшому, дізнавшись, що цивільний позов справді перебуває у провадженні Лічівського міського суду Одеської області, а також те, що відповідач в повному обсязі визнає позовні вимоги, у Кириченка виник злочинний умисел, спрямований на незаконне збагачення шляхом обману та зловживання довірою. З метою реалізації свого злочинного умислу на заволодіння шахрайським шляхом грошовими коштами Макієва під час наступної зустрічі з Кисельовою Кириченко повідомив їй, що він може домовитись з головою Лічівського міського суду Одеської області про прийняття рішення у вказаній цивільній справі на користь позивача у найкоротший строк за грошову винагороду у сумі 6 тисяч доларів США. При цьому Кириченком зазначено, що для прийняття цього рішення йому необхідно передати 5 тисяч доларів США голові Лічівського міського суду Одеської області Семенову. Однак передавати вказані грошові кошти Семенову Кириченко не збирався, маючи намір їх привласнити. Після обговорення пропозиції Кириченка Кисельова звернулася з відповідною заявою до правоохоронних органів. Продовжуючи реалізовувати свій злочинний умисел на заволодіння чужим майном шляхом обману та зловживання довірою, Кириченко, діючи умисно, домовився з Кисельовою про наступну зустріч. Діючи під контролем правоохоронних органів, 28.08.2018 Кисельова зустрілася з Кириченком в селищі міського типу Відьополь Одеської області, де під час зустрічі Кириченко підтвердив те, що зможе домовитись з головою Лічівського міського суду Одеської області Семеновим про швидке прийняття рішення за позовом Макеєва, після чого зателефонував Семенову та попросив його дізнатись про дату наступного судового засідання. Під час зустрічі Кисельової з Кириченком, яка відбулася 4.09.2018 у Відіополі Одеської області, останній, продовжуючи реалізовувати свій злочинний умисел на заволодіння чужим майном шляхом обману та зловживання довірою, повідомив, що судове засідання у справі за позовом Макеєва призначено на 6.09.2018. Причому Кириченка підтвердив суму коштів, яка становилася 6 тисяч доларів США, які необхідно передати його матері Кириченко, що мешкає в місті Одеса за адресою вулиця Академіка Вільямса, 59І/1, квартира 7. Діючи під контролем правоохоронних органів, Кисельова 5.09.2018 приблизно о 16 годині прибула за адресою проживання Кириченка, міста Одеса, вулиця Вільямса, 59І/1. Під час зустрічі Кисельова в салоні свого автомобіля марки Lexus державний знак ВН-0677АХ передала, а Кириченка одержала для свого сина грошові кошти в сумі 6 тисяч доларів США, що відповідно до курсу Національного банку України становила 170 тисяч 940 гривень, тобто у 100 більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян, що є значною шкодою. Суддею Лічівського міського суду Одеської області Петриченка 6.09.2018 винесено рішення у цивільній справі номер 501/1080/18/2/501/998/18 позовом Остапенка до Ростольного про задоволення позовних вимог у повному обсязі. При цьому будь-яких фактів впливу на суддю Петриченка при винесенні рішення вказаної цивільної справи під час судового розслідування не встановлено. Одержаними коштами Кириченко розпорядився на власний розсуд. Унаслідок умисних злочинних дій, пов'язаних із заволодінням чужим майном шляхом обману та зловживання довіри головою Дніпропетровського районного суду Одеської області Кириченком, потерпілому завдано значної шкоди у вигляді спричинення збитків на суму 170 тисяч 940 гривень, а також дискредитовано і підірвано авторитет та престиж органів державної судової влади України. Правова кваліфікація кримінального правопорушення та безпосередньо викладення обвинувачення. Кириченко Павло Леонтійович обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме заволодіння чужим майном шляхом обману та зловживання довірою шахрайства, що завдало значної шкоди потерпілому.
Встановлено, що 27.04.2016 Дальчівського міського суду Одеської області Макеєвим подано позов в інтересах Остапенка про стягнення з розтольного заборгованості за договором позикою на суму 1 388 914 гривень. Ухвалили у суді Дальчівського міського суду Одеської області Максимовичу 14.05.2016 та провадження у цій справі та призначення податкового часового засідання на 11.07.2017, яке відбулось, яке не відбулося у зв'язку з перебуванням судів, що рішення відпустив. У зв'язку з тривалим розглядом справи Макеєвим директором ТОВ департамент сприяння законності Кисельова укладений договір про надання медичних послуг, пов'язаних із розглядом вказаної справи. Подальше Кисельова під час зустрічі 11.07.2018, яка відбулася в приміщенні Дюбельського районного суду Одеської області, головою Дюбельського районного суду Одеської області Кириченком проінформовано останнього про обставини вказаної справи. Під час розмови з Кисельовою Кириченко повідомив, що він перебуває в дружніх стосунках з головою Ільчівського міського суду Семеновим та пообіцяв, що ЗСУ і обставини тривалого розгляду позову Макеєва. Подальше, дізнавши, що цивільний позов справді перебуває у провадженні Ільчівського міського суду Одеської області, а також те, що відповідач у повному обсязі виконує позовні вимоги у Кириченка винен у злочинній умислі спрямованому на незаконне збагачення шляхом обману та зловживання довіри. З метою реалізації свого злочинного умислу та заволодіння шахрайським шляхом розживаними коштами Макеєва під час наступної зустрічі з Кисельовою Кириченко повідомлює, що він може домовитися з головою Ільчівського міського суду про прийняття рішення у вказаній цивільній справі на користь позивача у найкоротший строк за грошову винагороду у сумі 6 тисяч доларів США. При цьому Кириченком визначено, що для прийняття цього рішення необхідно передати 5 тисяч доларів США голові Ільчівського міського суду Семенову. Однак передавати вказані кошти Семенову Кириченко не збирався, маючи намір їх привласнити. Після обговорення пропозиції Кириченка Кисельова звернулася відповідну заяву до правоохоронних органів. Продовжуючи реалізовувати свій злочинний умисел на заволодіння чужим майном шляхом обману та зловживання довірою, Кириченко діючи умисно домовився з Кисельовою про чергову зустріч. Діючи під контролем правоохоронних органів 28.08.2016 Кисельова зустрілася з Кириченком в селищі міського типу Відіополь Одеської області. Під час зустрічі Кириченко підтвердив те, що може домовитися з головою Ільчівського міського суду про швидке прийняття рішення за позовом Макеєва, після чого зателефонував Семенову та попросив його дізнатися про дату наступного судового засідання. Під час зустрічі Кисельової з Кириченком, яка відбувалася 4.09.2016 у селищі міського типу Відіополь Одеської області, останній продовжуючи реалізовувати свій злочинний умисел на заволодіння чужим шляхом, шляхом обману та зловживання довірою, повідомив, що судове засідання у справі за позовом Макеєва призначено на 6.09.2017 року. При цьому Кириченко підтвердив суму коштів, яка становила 6 тисяч доларів США, які необхідно передати його матері Кириченко, що мешкає за адресою міста Одеса, вулиця Вільямса, 59/1, квартира 7. Діючи під контролем правоохоронних органів, Кисельова 5.09.2017 приблизно 16 годині прибула за адресою проживання Кириченка, міста Одеса, вулиця Вільямса, 59/1. Під час зустрічі Кисельова в салоні свого автомобіля марки Lexus державний знак ВН-06-77АХ передала Кириченка одержану для свого сина грошові кошти в сумі 6 тисяч доларів США, що відповідно до курсу Національного банку України становило 170 тисяч 940 гривень, тобто у 100 і більше разів перевищило неоподаткований мінімум доходів громадян, що є значною шкодою. Суддею Ільчівського міського суду Одеської області Петрюченка 6.09.2015 винесено рішення у цивільній справі номер 501/1080/18/2/501/998/18 за позовом Остапенка до Ростовлі про задоволення позовних вимог у повному обсязі. При цьому будь-яких фактів на впливу на суддю Петрюченка при винесенні рішення у вказаній цивільній справі під час судового розслідування не встановлено. Одержаними коштами Кириченка розповідився на власний розсуд внаслідок умисних злочинних дій, пов'язаних із заволодінням чужим майном шляхом обману та зловживання довірою головою Рідіопольського районного суду Одеської області Кириченком, потерпілому завдано значною шкодою у вигляді спричинення збитків на суму 170 тисяч 940 гривень, а також дискредитовано і підірвано авторитет та престиж органів державної судової влади України. Обвинувачення, вам зрозуміло суть обвинувачення? Так. Установлю вашу особу. Назвіть своє ім'я, прізвище та батькові. Кириченко Павло Валерійович. Коли ви народилися? 12.10.68. Де ви народилися? В місті Мирний, Архангельська область, Російська Федерація, Союзна Російська Республіка. Українець, громадянин України? Так. Вища освіта? Так. Сімейний стан? Одружений. Діти неповнолітні? Так. Коли народилась дитина? У 90-му році. А,
вибачте, в 2011 році Анна, Кириченко Анна. А дату? 1 серпня. Так, 2002, так? Так. 12. Працюєте на посаді голови Відьопільського районного суду Одеської області. Зареєстровані за якою адресою? Відьопіль, Тараса Шевченка, 325. Там же проживаєте? Там же. Раніше не судимо. Ви знаєте чи ні свою вину? Не визнаю. Бажаєте давати суду покази? Так. Добре, сідайте, будь ласка. Суд засудив учасників судового засідання про порядок дослідження доказів, які докази потрібно досліджувати, в якому порядку? Прокурор? Ваша честь, враховуючи, що обвинувачений свою вину не визнає, вважаю за необхідно дослідити в повному обсязі всі докази, які є вказані в кримінальному провадженні. І за дозволом суду пропоную наступний порядок дослідження доказів. Розпочати допит потерпілих, потім перейти до вивчення письмових доказів, які будуть надані стороною обвинувачення, потім допитати свідків, потім допитати після дослідження вже цих допитів, перейти до допиту обвинуваченого. Якщо він на той час буде згоден також давати покази, оскільки це його право, і перейде до судових депутатів. Угу. Захисники, будь ласка. В зв'язку з тим, що обвинувачений не знає свою вину, а також специфікою розгляду даних справ, я вважаю, ну, це наша загальна думка, ми вважаємо за доцільне розпочати вивчення матеріалів з надання прокурором письмових доказів. Я поясню для чого. Тому що багато моментів буде пов'язане у допиті потерпілих саме з документами. Щоб ми потім повторно їх не викликали, після що ми допитаємо спочатку потерпілих, потім свідків, потім вивчимо письмові докази, то я вже предугадую, що з'явиться необхідність в повторному допиті потерпілих після вивчення письмових доказів. Тому за доцільне, що з метою економії часу розпочати розгляд справи, і в зв'язку з тим, що потерпілий в нас так являється дуже проблемно, розпочати розгляд справи з надання письмових доказів, вивчення їх, а потім перейти до допиту потерпілих, свідків і вже закінчити допитом обвинуваченого. У мене є трішки інша думка. В цілому згоден з колегою, але є уточнення щодо іншого. Згідно з статтею 315 КПК України, на підготовчому судовому засіданні суд повинен був розглядати клопотання учасників судового провадження про здійснення виклику певних осіб до суду. У зв'язку з тим, що прокурор не заявляв такого клопотання, про що зазначалося стороною захисту на підготовчому судовому засіданні, то будь-якого викликати із числа тих, кого бажаю допитати прокурора, я вважаю, що неможливо, тому що такого клопотання не заявлялося. Клопотання заявлялося тільки стороною захисту про виклик певних свідків. Тому я вважаю, що слід дослідити письмові докази, свідків і потерпілів не викликати, тому що такого клопотання в порядку 315 прокурором не заявлялося, та таке клопотання судом не вирішувалося. Потім дослідити, тобто дослідити письмові докази, дослідити, допитати обвинуваченого, дослідити докази, надані, які будуть надані стороною захисту, після того, як сторона обвинувачена надасть свої докази, а потім дослідити матеріали, характеризуючи особу обвинуваченого, та перейти до батьків. Обвинувачений. Так як я вважаю себе невинним і вважаю, що будь-який порядок і вибір судом буде доцільним, тому на розсуд суду, але хочу звернути увагу. Потерпілий – це є учасник процесу, мають право з'являтися до суду будь-який час, тому не можуть давати пояснення будь-який час. А клопотання з боку прокурора щодо виклику свідків не під час підготовчого судового засідання, не на даний час відсутні. Тому вважаю, необхідно все ж дослідити письмові докази, які будуть надані з боку прокурора, якщо будуть надані.
і прийти до допиту тих свідків, які з'явилися на запуску. Надати можливість надати мені пояснення, виступити з другого дебатів і надати можливість надати останнє слово перед постановленим вироком. Дякую. Суд на місці ухвалив встановити наступний порядок дослідження доказів. Дослідити письмові докази, допитати свідків сторони обвинувачень, дослідити, перепрошую, письмові докази, допитати потерпілих, допитати свідків сторони обвинувачення та захисту, допитати обвинуваченого, перейти до судових дебатів. Прокурор, суд вас зобов'язаний на наступне судове засідання надати письмово перелік свідків, які ви будете допитати, та їх адреси. Так, ваше, у наступне судове засідання буде надано відповідний перелік з зазначенням адреси і, ну, фактично, місцевого. Письмові докази на сьогодні готові? Враховуючи, що не було зрозуміло, який буде саме встановлений порядок, тому прошу перерву для підготовки формування безпосередньо тих доказів, які обвинувачення вважає необхідними, надання до суду для долучення до матеріалів судового засідання. Ваше честь. Я не почув в ухвалі суду щодо письмових доказів сторони захисту. Ви відмовили, що ми будемо їх досліджувати? Чи? Ні, заяву дійдемо до письмових доказів, дослідимо ваші, якщо ви їх відкроєте належним чином. Ми під час дослідження сторонні прокуратури відкривали ці Ні, докази. Я вам не відмовила. Добре. Все, судове засідання оголошується відкладеним.